Ця російська війна проти України і проти всієї вільної Європи почалась з Криму і має закінчитись Кримом, його звільненням. Лежали спокойно, нічого, тишина, спокійство, і тут хлопок мощніший, дом аж здрогнув. Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алупы. Как здесь классно вообще. Привыкла, да? Я привыкла, здесь как в своем доме жили. Настолько все душевно.